має Сербію, Польщу, Чехію. І ось вони вже з нами тут, на нашій площі. Величезним святом. Святом нас усіх. З Днем Незалежності. Ми щиро вас вітаємо з цим святом. Щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято усім нам наснаги додає і у щасливе майбутнє мирну долю стежку прокладе. Нехай серця усіх нас переповнюються гордістю за нашу Україну, прагненням до єдності і порозуміння. Нехай незалежна Україна завжди процвітає, зростає і зростає добробут її громадян. Підняти прапори України, СІОФ та Етновиру.
щоб сьогодні святкувати, щоб сьогодні бути тут, під ясним небом, щоб мати це мирне небо над головою. Ми вдячні нашим героям, героям, які віддали свої життя за життя наше з вами, за майбутнє нашої України. Ми схиляємо голови перед їх пам'яттю. Ми схиляємо голови перед нашими героями. Дозвольте оголосити фестиваль «Етновир-2016» відкритим. Вітаємо вас з цим!